Тож для приготування гартаначки нам потрібно, власне, спочатку зробити засмажку. Для цього беремо цибулю і сало, ріжемо дрібно і просто все гарно смажуємо до золотавої нашої улюбленої шкориночки. Далі ми беремо кастрюлю і наливаємо 3 літри води. Поки вода закипає, нам треба підготувати картоплю. Картоплю очищаємо і нарізаємо середнім кубиком. Далі варимо картоплю. Після цього беремо курячі гомілки і додаємо їх до картоплі для того, щоб зробити гарний бульйон і для того, щоб гомілки також приготувалися. Після цього ми беремо і гарячою водою окремо заливаємо пшоно і гарно-гарно розмішуємо для того, щоб воно не було гірким. Зливаємо воду і тепер пшоно готове для приготування. Перекладаємо пшоно до картоплі з гомілками. Після того, як ми додали пшоно, нам треба додати секрет нашої страви – це копчені груші. Якщо ви готуєте цю страву на природі, то ви з легкістю можете не додавати копчені груші, тому що аромат диму у вас буде завдяки казанку. Після того, як у нас вже в кастрюлі є курячі гомілки, є картопля, є пшоно, є копчена груша, нам треба просто почекати, поки рідина зменшиться в об'ємі. Після цього ми гарно і чемно дуже дістаємо гомілки і починаємо замішувати нашу гартаначку. Для цього беремо 5 збитих яєць і додаємо до гартаначки, поки вона ще гаряча. І гарно-гарно розмішуємо для того, щоб яйця приготувалися. Після цього додаємо туди засмажку із цибулі і сала, додаємо нарізану дрібну зелену цибулю та петрушку і ретельно все вимішуємо. І для легкості, ніжності смаку, звичайно, додаємо сметану. Наша гартаначка готова, а для того, щоб її смак був більш насичений, беремо гомілки, які ми щойно дістали з неї, і перекладаємо назад. Насолоджуємось.